А далі мова в нашій програмі піде про карате. Сьогодні у нас в студії такий потужний десант Федерації карате Дніпропетровської області, яка протягом минулого року провела велику роботу, серед яких було безліч турнірів. Вони зарекомендували себе гарними виступами і результатами на міжнародній арені. Про це і не тільки ми сьогодні будемо говорити з гостями нашої студії. І тож я представляю Руслан Олійник, голова Федерації карате Дніпропетровської області, Володимир Вілянський, голова Федерації карате міста Дніпро, голова організаційного комітету Федерації карате Дніпропетровської області Андрій Вілянський, голова тренерського штабу. Я його вітаю, щойно отримав звання заслуженого тренера України Кирило Кирсанов і голова суддівського комітету Євген Реот. Ну, розпочнемо, мабуть, зі стислої констатації того, що відбулося. І, пане Володимир Вілянський, декілька слів про те, чим запам'ятався 2018 рік в історії карате Федерації Дніпропетровської області. Ну, я, з вашого дозволу, буду на російській мові. Добре, добре, добре. Да. І, ну, прежде всего, я хотів би поздравити наших телезрителей з наступившим Новим годом, со всіми праздниками. І хочу сказати, що, несмотря на сложний 2018 год, наша команда, наша федерація сработала в целом неплохо, как и руководство, и отдельные подразделения, и спортсмены, несмотря на то, что очень плотный график был, и тренировочного процесса, и выступления на различного рода соревнований. В целом у нас есть хорошие достижения на всеукраинских соревнованиях, на международных соревнованиях. Наиболее значимыми событиями были те, что Роберт Шароян, лучший наш спортсмен, получив ліцензію в Буенос-Айрес, виступав на Олімпіаді. Третіх юнацьких Олімпійських іграх. Да, Олімпійських іграх. І Марина Купчик, студентка Національно-технічного університету Дніпровська політехніка, виграв чемпіонат України, поповнила ряди чинів національної збірної України, молодіжної збірної України. Тобто, в цілому, я вважаю, що наша команда справилась з поставленими задачами. Ну, а поскольку 2019 год предолимпийский, задачи стоят, безусловно, более серьезные. Дякую вам за такий стислий, але таку насичену розповідь. І хотілося б почути і з перших вуст, а саме Кирила Кирсанова, голови комітету, тренерського комітету Федерації карате Дніпропетровської області. Ваш підопічний виступав на третіх юнацьких Олімпійських іграх. Це був його дебют, це був взагалі дебют українських атлетів на цьому турнірі. І ви знаєте, ось минулої програмі в мене був начальник управління молоді і спорту обласної держави адміністрація Олександра Пржинщикова, і ми згадували рік зимових Олімпійських ігор, Аня Хниченкова виступала, там виступила не кращим чином. Але до чого я веду? Що пробитися вже, я знаю, як Роберт Шароян пробивався на третій юнацькі Олімпійські ігри, він пройшов таке жорстке жорнова відбору, що вже сама участь у цьому турнірі – це перемога. Декілька слів про це, і взагалі, наскільки ви задоволені роботою своїх колег за підсумками минулого року? Ну да, у нас этот год был для нас он значительным был, потому что первая олимпиада в истории карате юношеская, вот первые такие победы, первый опыт, который мы получили, он был бесценный действительно. То есть мы выступали на этих играх, на которые вообще даже никто не думал, что когда-то попадет к спортсменам Дніпропетровской федерации, но доказали, что мы можем бороться за лицензии, мы можем бороться за медали. Вот, и наши спортсмены, ну, хорошего уровня. Вот, и сейчас уже мы на Украине нас очень много знают. То есть знают, что Дніпропетровский регион один из сильнейших является регионов Украины. То есть, ну, мы уже входим в довольно хорошие призы на чемпионатах. Мы пробиваемся уже на чемпионаты Европы. Вот. И областная федерация в этом плане начала работать очень сильно. Мы начали молодых спортсменов работать в этом плане. Начали их больше возить на соревнования. Они начали между собой же спарринговаться. То есть мы начали делать открытые спарринговые сессии в клубах. То есть друг другу ходить в клуб, потому что спортсмены должны работать с разными. Спортсмены не только у себя в клубе, они привыкают, вот, поэтому начали в этом плане работать. Ну и так же самое, что у нас на чемпионатах появились еще клубы с области, то есть начали новые клубы входить в федерацию, начали работать в этом направлении, то есть потому что, ну, все-таки, когда большая часть людей
болеет за одну цель, да, то есть эта цель быстрее добивать. То есть поэтому мы сейчас максимально стараемся, чтобы 2019 год он был очень плодотворный, и мы показали очень хороший результат на чемпионате Украины, Кубке Украины, на международных турнирах, то есть и вошли уже наши спортсмены в сборную Украины. Ну, з вашого дозволу, я хотів би, щоб Андрій Вілянський продовжив розпочати вами, тому що виступи наших спортсменів, виступи наших атлетів на міжнародних турнірах, на вітчизняних турнірах, це завжди виступають, захищають кольори Дніпропетровської області, кращі атлети, переможці. А що, але щоб їх виявити, має бути низка змагань, які проводяться на рівні області, на рівні регіону, на рівні міст. І ви, як голова організаційного комітету Федерації карате Дніпропетровської області, щоб ви могли сказати про турніри, в першу чергу турнір, який віднедавна став вже такою своєрідною візитівкою, не тільки міста Дніпра, і всієї області, взагалі карате. Мова про Дніпро Оупен, який вже 3 роки проводився. Я дивився сьогодні, спеціально дивився календар на 2019 рік і на 12-13 жовтня запланований черговий. Але давайте повернемося, розпочнемо все-таки з турнірів, скажімо так, чемпіонатів міст, регіону, області. Ну, следует отметить, что в 2018 году весь календарный план был выполнен в полном объеме, то есть все намеченные чемпионаты городов, области, а также кубковые турниры были проведены на достаточно хорошем уровне, и следует отметить, что количество спортсменов, участвующих в турнирах, растет из года в год. Также нас посещают гости из соседних областей, если турнир имеет статус открытого Кубка области, что тоже приятно отмечать, скажем так. Я скільки був на ваших змаганнях, то знаю, що приїздять гості з Запорізької області, гості з Миколаївської області, з Полтавських областей, що не може не тішити. І якщо продовжити завершення нашої розмови, що планується цьогоріч на Дніпро Оупен? Хотілося б побачити, скажімо так, атлетів, як мінімум, з ближнього зарубіжжя, хоча на сьогоднішній день ті обставини, що на сході країни ще продовжується війна, дай Бог, щоб вона найшвидше закінчилася, але саме це перепоную не тільки для каратистів, а для представників інших видів спорту. Ну, бояться люди їхати до нас, але хотілося б. Ну, опять-таки, следует сказать, что Днепр Оупен действительно становится хорошей традицией. Вот 3 года подряд мы проводим этот турнир, на следующий год он действительно запланирован, и он имеет статус международного. Вот. И несмотря на все обстоятельства, которые вы озвучили, все-таки все больше и больше гостей из других стран посещают нас. В частности, следует отметить и рост численности делегаций, которые приезжают. Потому что, например, команда Азербайджана, которая в этом году приезжала к нам в гости на турнир, было более 30 спортсменов, то есть что уже в несколько раз больше, чем в прошлом году. То есть в этом плане мы на правильном пути. Хочется сказать спасибо, поблагодарить всех, кто приложил свою руку. У нас действительно была большая команда организационная. Вот. Хотелось бы поблагодарить областные и городские власти, которые тоже оказали ощутимую помощь, а также всех наших друзей, партнеров, которые помогли нам в проведении этого мероприятия. Надеюсь, что в следующем году мы сделаем его еще больше, еще лучше. Да, забыл отметить, что в этом году, если я не ошибаюсь, порядка 800 спортсменов приняли участие в этом турнире. Вот, и есть цель в следующем году довести его до 1000 и стать одним из лучших турниров в Украине. Дякую вам. Ну, и у меня питання до голови суддівського комітету, пана Євгена Реута. Знаєте, багато і маленьких діточок, розпочинаючи з 7-8 років, 9 років, старших спортсменів, і завжди хочеться, щоб змагання обходилися без травм. Це одне питання. Інше питання, з точки вашої точки зору, як судді, як би ви оцінили рівень тих сутичок і тих композицій ката, які демонструють спортсмени, скажімо так, якщо порівнювати рік минулий 2018 з його попередником 2017. На самом деле невозможен рост спортсмена без роста судей. На даний момент наш суддівський корпус займає одну з лідируючих позицій в Українській Федерації карате. Ні одне мероприятие під егідою Української Федерації не проходить без наших судей. Наши судьи постоянно выезжают на учебно-аттестационные семинары, где подтверждают, повышают свои судейские категории. В данном году у нас повысило 3 человека, которые получили статус судьи-рефери, уже не боковой судья, а рефери.
Вот. Что нельзя не отметить, на данном чемпионате Украины, который проходил в ноябре месяце в Одессе, турнир обслуживало 4 судьи с нашего региона, что не может не радовать, потому что до этого максимум 2 судьи этого было. Ще питання те, що я задавав в кінці. Якщо говорити про рівень спортсменів, кому як не суддям оцінювати їхні дії на татамі, що можна мовити про це? Можна сказати те, що вся селекція залежить від судді. Правильна робота нашої федерації, як в суддівському корпусі чи ні, це говорить те, що постійно, кожен рік наші спортсмени заходять в в члены национальной сборной Украины. Пока, правда, только по молодежной и кадетам. Будем стремиться еще по взрослым, но селекция судей нашей федерации очень хорошая. Добре, ну якщо підводити ці підсумки, не можу не запитати, да, пане Володимир Миколаївич, про вас, про розвиток студентського спорту, тому що переважна більшість турнірів, змагань проходить на базі спортивного комплексу Дніпровської політехніки, там базується клуб «Сатири» цього навчального закладу. І взагалі, як стан справ у студентському середовищі з карате? Ну, дійсно, костяк збірних команд, це, мабуть, в більшості видів спорту, це складає студентська молодь. К сожалению, тенденция такова последних лет, что уровень мотивации среди студентов несколько падает, поскольку с переходом из кадетских и юношеских категорий в категории взрослые у них появляются некоторые проблемы, мотивация падает, многие идут, не все студенты получают стипендию, скажем так, идут на работу, из-за чего ломается тренировочный процесс, график выступлений. Далее многие уезжают за рубеж, так как вот наш лучший спортсмен Широян, он студент одного из лучших вузов Соединенных Штатов. Поэтому задача нашей федерации как раз сконцентрировать свое внимание в том числе и на работу со студенческой молодежью, повысить их уровень мотивации занятий спортом, в частности карате. И я хотел бы сказать, что, к сожалению, лучших спортсменов среди нас в этой студии нет, поскольку Шарьян в Соединенных Штатах, а Марина Купчик сейчас с тренером, со старшим тренером сборной находится в командировке на турнире в Хорватии. Да, на международном турнире в Хорватии. Ну що ж, дякую. Ну і хто в нас залишився, це голова Федерації карате Дніпропетровської області Руслан Олійник, який нещодавно очолив федерацію. І ми протягом минулого року не одного разу зустрічалися, спілкувалися. Ми були на внутріклубному чемпіонаті спортивного клубу «ІПОН». Потім ми разом відкривали нову залу спортивного клубу «Легенда». І ось ваші попередники протягом нашого сьогоднішнього спілкування підвели такий стислий підсумок. Звісно, ви не можете давати оцінку роботи федерації, яку ви очолюєте. Хотілося б з ваших вуст почути, наскільки ви залишилися задоволені роботою своїх підлеглих. Андрій Борисович, доброго дня. Велике вам дякую за те, що запросили до себе в студію. Я дуже довольний результатами своїх підлеглих. Ми дійсно відпрацювали 2018 рік на належному рівні. Було проведено дуже багато заходів, розроблена нова система мотивації для наших спортсменів. В нас дуже великі плани на 2019 спортивний рік. Ми будемо працювати, працювати і працювати. Мої підлеглі вже отримали стратегічні задачі на 2019 рік. Ми будемо показувати дійсно гарні спортивні результати. Ну що ж, я дякую за те, що ви всі завітали. Ну, я бачу, що в кожній конкретній ситуації має бути якась така яскрава кінцівка. І для цього ми залишилось. Ви прийшли сюди не з порожніми руками. Якщо, будь ласка, така можливість. Можливо, не всі присутні номінанти, для кого приготувалися ці нагороди. Але я не бачу, що хто там є. Будь ласка, вшануйте кращих людей своєї федерації. Я хочу нагородити Кирила Кирсанова. Він дійсно кращий тренер 2018 року. Дякую. Прийміть, будь ласка. І в нас є кращий спортивний клуб з карате 2018 року. Це клуб «Легенда».
Що ж, моє вітання на адресу пана Кирила Кирсанова, тому що третій рік поспіль клуб стає кращим на теренах Дніпропетровської області. Ну, я бажаю всій спільноті, яка сьогодні у нас присутня в студії, щоб вже у цьому 2019 році ви були одними з кращих на теренах України, принаймні я цього бажаю, принаймні я буду завжди вам у цьому допомагати, тому що я не просто так поверхньо знаю роботу вашої федерації, а вдячний за те, що ви нас запрошуєте, і ми допомагаємо розвитку і розбудові. Я вам, панове, дякую за вашу роботу і бажаю вам успіхів, і завжди чекаю в гості, і буду бажаним гостем у вас. На все вам добре, ми йдемо далі.